що не згадували на ростовській прес-конференції Януковича ні журналісти, ні він сам. Це про кількість людей, які загинули в результаті його рішень і дій. І жителі Сходу та Півдня України зорієнтовані насамперед на російське телебачення, у те, що в Києві розстрілювали беззбройних, вперто відмовляються вірити. Провокаційні агітки сусідів зробили свою чорну справу, і багато їхніх глядачів впевнені, що найменше половина тих, хто мітингує в центрі столиці, проплачені, озброєні до зубів бандерівці-екстремісти, які змушують всіх і кожного розмовляти українською і вбивають своїх же побратимів. ТСН «Тиждень» зважився на сміливий експеримент. Ми запросили до столиці тих, кому не подобається Майдан, і провели їм ознайомчу екскурсію. Гідом була Юлія Дячук. Донеччанин Андрій Назіпов пакує валізи і збирається у Київ. Шахтар із 17-річним досвідом роботи нині безробітний. І йому, його дружині Майдан як кістка в горлі. Чому, пояснюють, як уміють. Донбас недоволен революцією тим, що вони свої закони почали заподаржувати творити. Хотят сделать украинскую. Мы не хотим разговаривать на украинской мове. Не хотим. Для харків'янки Олени Білан мова не проблема, але Майдан вона також засуджує. Це, мовляв, насилля і беззаконня. Тих людей, які приходять на Майдан, мені їх жаль. Я вважаю, що вже була революція на 2004 році, і вона показала, що нічого хорошого крикуни з площаді не можуть в країну принести. І ще один учасник нашого експерименту – сімферополець Денис Дегтярьов. Він переконаний, там, у центрі столиці, озброєні екстремісти. І все погане, що відбувається, провокують саме вони. Страшно туди їхати. В плані того, що я не знаю, чого там ожидати. Доброго ранку. Доброго ранку. Попри страхи і відверті антимайданівські переконання, усі ці люди погодились приїхати в Київ і на власні очі побачити те, що до цього спостерігали тільки по телевізору. Домовитись було непросто. Одних мотивували грішми, інших – цікавою екскурсією. Це в нас можливість. Ще кілька тижнів тому сюди і на гарматний постріл не підпускали, а зараз при вході як на ярмарку. Пункт першої нашої екскурсії – резиденція колишнього президента. Після символічної перевірки на наявність колючих і ріжучих пускають на територію. І буквально з перших кроків Світлана, продавчиня із Донецького ринку, робить перші поки що обережні висновки. Дуже багато було. Украдена, судя по вот этой площади. Трохи згодом, коли ми зайдемо всередину президентської хонки, будинку, де, власне, і жив Янукович, Світлані та її чоловікові буде вже важко стримувати емоції. Повний пі***ць. А можна в це крісло присісти? Я чисто. О, ні, хочу в то крісло. Воно царське. Пожалуйста, зніміть мене. Я цар. Вони ходитимуть із поверху на поверх, і в кожній кімнаті їм замалим не відніматиме мову і ноги. Я навіть на коліна впаду. Скрізь позолота, каміння Сваровські, вручну із дрібненьких шматочків натурального дерева викладена підлога. Розкоші, які камера передає, відсотків на 30. Із настояща жива ракушка, інкрустирована серебром і драгоцінними кам'янами. Я в музеях такого ніколи не бачив, що я тут побачив. Тут не мільйони, тут мільярди на денег вложені. Тебе понятно, откуда у нас огромные дыры в бюджете. Вот это все за деньги, недоплаченные шахтерам. Наступного дня другий пункт нашої екскурсії – Майдан у центрі столиці. Місце, яке їх лякало, зблизька дуже вразило. Портрети загиблих, побиті кулями вантажівки, море людей і гори квітів. Я надіюсь, у нас такого в Криму не буде. Де б не зупинявся наш екскурсійний квартет, довкола них одразу збирався такий собі невеличкий мітинг. Люди пояснювали, чому вони тут, що їм за це ніхто не платить і вони не екстремісти. Люди тут не вийшли для того, щоб йти там кримчан бити чи ще щось. Люди протестують проти влади, а влада перекидає цей протест на протест між народом. Хочу вам сказати, що це неправда, що Захід проти Сходу. Ми любимо. У донецькому наметі львівські жіночки годували кримчанина Дениса і довго йому пояснювали, що саме тут, на Майдані, українці по-справжньому єднаються. Я зрозумів, що цінності між восточними, русскоязычними, там, україноязычними людьми однакові абсолютно. І всі проти тої влади, яка є. Люди нормально відносяться, вполне прилично, спілкуються. Несмотря на те, що ми по-русски говоримо, це абсолютно, мені це от подобалось, прямо от як от бальзам на душу, що у людей немає такого настрою проти русскоязычного населення. От як, хто як хоче, так і буде спілкуватися. Ми не можемо сказати, що після цих відвідин Майдану їхнє ставлення радикально змінилось. Вони пішли розливати чай чи записуватись у самооборону, але крига все-таки скресла. Убедили в тому, що
нельзя быть равнодушным. То есть каждый может отстаивать свою точку зрения, это как бы каждый имеет право на свою точку зрения. Но то, что человек не должен быть равнодушным, то, что он должен активно проявлять себя, это обязательно. Это непременное условие успеха и созидания. Юлія Дячук, Світлана Фичун і Вікторія Цибова. ТСН Тиждень 1+1.